Артем Ващіленко показує концепцію розвитку річок та маломірного судноплавства у місті Миколаєві, яка була прийнята 27 січня 2022 року. Говорить, місто має унікальну берегову смугу протяжністю 137 кілометрів, яку варто використовувати для відпочинку та пересування містом. Одним з проєктів стало створення муніципальної маріни саме тут, на залишках колишньої спортивної бази 61-го заводу, після цього це була спортивна школа «Комунар». Скільки точно доведеться витратити на маріну, поки невідомо. Також передбачається співпраця зі спортивними школами, створення сліпів і нових причалів. Сьогодні на Миколаївському побережжі в різному стані, багато з цих причальних споруд зруйновані, існує більше десятка таких пунктів причалювання. Тобто передбачається, що їх буде як мінімум в три рази більше. Це виміряється, ну скажімо так, декілька сот тисяч на один об'єкт. Чоловік каже, чекає на пропозиції та доповнення від містян. Юрій Діденко разом з колегами пропонує законсервувати будівлю обласної ради як нагадування для наступних поколінь про злочини Російської Федерації проти людства, якщо компетентні люди підтвердять, що це безпечно. Залишити як пам'ятник, як прививку від руського міра. Це, я думаю, що не тільки для миколаївців це буде символічна прививка, а й для всього світу, що вони будуть дійсно бачити, що таке Росія, як вона вбивала українців. Тут загинуло 37 людей. Від громадських організацій надійшло 10 пропозицій, ще дві – від пересічних містян. Ну там вони настільки різні від створення муніципального закладу комунального, який буде займатися річковими перевезеннями, ну, до вирішення питань забезпечення міста належним теплом. Якщо ми хочемо реалізувати якісь такі проекти повноцінні, великі, то це мінімум 5 років потрібно ставити. Гроші на її реалізацію – це міський бюджет, а також державний бюджет і донорська допомога. 14 лютого було оголошення про те, що будь-яка бажаюча особа може подати такі пропозиції до програми. Це через канцелярію або через відділ звернень громадян. Після того, як будуть зібрані всі пропозиції, робоча група буде розглядати дані пропозиції і або включати їх в програму комплексного відновлення, або в мотивовану відмовляти від включення даних пропозицій. Далі свої ініціативи містяни зможуть подавати вже до наявного проєкту. Термін розробки документа законодавством не обмежений в часі, проте після його прийняття буде відведено 20 календарних днів для внесення правок та передачу на реалізацію. Орієнтовний дедлайн, який перед собою ставлять представники робочої групи, літо 2023 року, каже Євген Поляков. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.